Те, що відбулося вчора у парламенті, безумовно, перейшло всякі межі. Ми вже готові до того, що ця владна команда чи не щоденно по декілька раз порушує Конституцію. Але те, що цього разу не просто порушена Конституція, а фактично зроблено замах на фундамент української держави, на мову, це, безумовно, не йде ні в які рамки і тільки виключно протестними акціями, і це показала і сьогоднішні нічні чергування і народних депутатів біля Українського дому, і української громадськості, і те, що ми не допустили фактично участь перед президента у прес-конференції в Українському домі, продемонструвало, що лише громадська активність, громадська непокора, по суті, може зупинити цей антиконституційний перегляд. І я хочу сказати, що ось ці 21 рік, який ми провели в українській незалежній державі, воно дає також свої плоди, тому що я спілкуюся із багатьма регіоналами і багатьма представниками інших політичних партій, які категорично не сприймають фактично початок здачі української держави. Але ми кому повинні морально допомогти, кого змусити зупинити цей антиукраїнський проект. Тому я звертаюся до тернополян, до всієї громадської України не бути байдужими в цей визначальний для України час.